Перевірити щільність кісток на найсучаснішому обладнанні. У міській поліклініці номер 5 запрацював ультразвуковий денситометр. Цей апарат дозволяє виявити на ранньому етапі розвиток остеопорозу – захворювання, за якого кістки стають слабкими і крихкими, а відповідно сприйнятливішими до переломів. Обстеження триває лише 15 хвилин, до того ж безболісне, а головне – цілком безпечне для пацієнта. Це є ультразвуковий денситометр. Це є дуже важливий крок у розвитку нашої поліклініки – закупки цього апарату. Він визначає щільність кісткової тканини. Завдяки ньому ми можемо визначити рівень мінералізації перших 4 поперекових хребців і проксимальної ділянки стегнової кістки. Він має важливі переваги, тому що він є безболісний, він є безпечний, він є швидкий в проведенні, немає променевого навантаження і він не потребує якоїсь спеціальної підготовки. Таких апаратів новітнього зразка, наголошують медики, на всю Україну лише 7. Сучасний денситометр дозволяє проводити точні вимірювання щільності кісткової тканини, що важливо як для ранньої діагностики захворювання, так і контролю ефекту подальшого лікування. Якщо раніше подібну послугу пацієнтам доводилося шукати лише у приватних закладах, то тепер отримати її можна у поліклініці. Ми намагаємося йти кроками вперед, розвиватися і надавати нашим пацієнтам такі клієнтські послуги, які зазвичай не надаються в амбулаторних умовах. Обстеження буде платним, тому що це обстеження не погашається програмою медичних гарантій. Воно буде коштувати 252 гривні. Це є абсолютно недорого, це є дещо менше, ніж у приватному закладі. Лікування при остеопорозі, воно є дороговартісне, воно є дуже складне, воно специфічними препаратами, в принципі, проводиться. І відповідно для цього необхідно знати щільність кісток, мінералізацію, і в процесі лікування необхідно також буде контролювати, знову ж таки, за допомогою денситометрії, чи є ефект лікування. Новітній денситометр вартістю понад 2 мільйони гривень вдалося придбати власним коштом КНП. І це лише перше цього року оновлення в поліклінічних закладах міста, які вже сьогодні можуть якісно конкурувати з приватними. По багатьох послугах у нас обладнання не гірше, а можливо дещо і краще. Ну і головне, що ми зберегли медичних працівників. Ми всі, як пацієнти, йдемо до лікаря в першу чергу. Ну, звісно, лікар має мати нормальне обладнання, ну і нормальні умови. Оновлюємося, багато є планів на цей рік. Основне – надавати медичні, якісні медичні послуги жителям нашої громади, внутрішньопереміщеним особам і нашим військовим. Тим часом у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги анонсують, на часі ще низка позитивних змін у поліклініках міста. Мова йде про нове обладнання, відкриття клініко-діагностичної лабораторії на базі структурного підрозділу номер 2 та денного стаціонару в 4-му. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.